Зеленський усвідомлює, що він більше не в фільмі «Слуга народу». І оця нестабільність в державі якраз таки відбувається від того, що монополісти мають вплив на політику. Це узурпація влади і узурпація влади великими грошима. Треба розуміти, що це все мафія. Це політика, це українська політика. Мої вітання усім, хто разом із нами на Політек онлайн. Дякую, що ви нам довіряєте. І сьогодні ми спілкуємося з народним депутатом України 8-го скликання Надією Савченко. Пане Надію, вітаю вас. Вітаю. Пані Надію, у нас цієї неділі відбулися вибори в об'єднаних територіальних громадах. От станом на ранок понеділка ми можемо лише фіксувати певні такі проміжні підсумки. Я знаю, що ви уважно слідкували за цим процесом. Що варто відзначити? Поки що варто визначити єдине. Люди і далі не довіряють партіям і довіряють своїм силам. І це треба було розуміти якби з самого початку, що будь-який закон, який складається про вибори в Україні, він вже не несе актуальних тенденцій на сьогоднішній день. Треба переходити від партійної системи. Я про це говорила ще в 2016 році. Не склалося в Україні демократичної розвиненої політики. Нема в нас ні двопартійності, ні багатопартійності. У нас взагалі нема партії. У нас є політичні проекти або старі монстри, які живуть і живляться за рахунок грошей олігархів. І партія Зеленського не стала новиною, так? «Слуга народу» – це був виключно проект, причому склепаний дуже швидко, і люди далі не почали розвиватися. Тому що треба розуміти, що партія – це теж свого роду якесь суспільне життя. Людям повинно бути цікаво в партії. Партія повинна постійно рухатися, дихати, займатися від найменшого села проблемами, да, до великого міста і взагалі до державних проблем. Партія не почала це робити. Тобто кожен, хто доривається в партії до крісла народного депутата, живе просто за бюджетний кошт, живе на корупції, живе на схемах. Люди в селах, які є членами цих партій, треба згадати, що у нас є люди ще старі рухівці, ще й десь комуністичні квитки не всі погубили, так? І все це от ці нові проекти, які там з трендами створюються, Шарія, наша політична сила, да? Тобто ми намагалися її розвивати, але ми розуміємо, який це колосальний ресурс, людський ресурс, грошовий ресурс. І тому люди не живуть так багато у нас, як, наприклад, десь там в Європі або в США, де людям хочеться фінансувати партію, хочеться платити членські внески, да? Хочеться мати приналежність до цієї, скажімо, до цього общини цієї, щоб якось захищати свої права. Тому треба розуміти, що це все закінчилося, люди довіряють виключно самовисуванцям. І де є можливість йти без партії, люди будуть йти без партії. Те, що зараз законом про вибори заборонено взагалі бути самовисуванцями тільки політичні сили, це є узурпація влади і узурпація влади великими грошима. А звідки вони будуть вливатися? Ну це або зовнішнє правління, да, або внутрішнє. Можемо здогадуватись. От, пані Надія, оскільки ви зачепили питання, яке пов'язане саме із грошовим майновим ресурсом, який допомагає саме отак дієво функціонувати політичній силі, от яка ціна питання? Ціна питання саме різна. Розумієте, навіть надрукувати газети, роздати їх, пройтися по селі, це може внести там і не такий великий ресурс. Це може бути там до 10 тисяч гривень, 10 тисяч гривень, дивлячись, яка там ОТГ. Якщо говорити про якісь там палатки надрукувати, якісь борди, це вже дорожче. Якщо говорити про те, що потрібно саме дороге, да, оплатити членів комісії хоча б їхню роботу в день виборів, це вже перекриває весь той ресурс з палатками і з газетами до того, який ви там якось використовували. Це лише день виборів. Ну, і це тільки день виборів, так. Да. Ну і плюс, якщо ви хочете купити голоси, да, роздати кожному пропайок, роздати кожному по 200 доларів, як це там на депутатських виборах, подорожче, коли по 2 тисячі, коли менше, ну дивлячись, де яка ціна. В ОТГ це, звичайно, менше, але це все ресурс. Розумієте, в ОТГ, особливо в ОТГ, в громаді люди можуть бачити людину вживу, вони можуть бачити її шлях, вони можуть бачити її взагалі життєву позицію, скільки людина добивалася, чим вона займалася, чи це там рухи активні по якомусь захисту природи, екології, чи це там боротьба з корупцією. Тобто люди бачать людину, вони її можуть вивчити. Людині не обов'язково вішати на лоба лейблу від партії, тому що людина вже сама по собі цілісний, скажімо, людина, ну, да, суб'єкт, за який хочеться голосувати або з яким хочеться далі співпрацювати, йому довіряти. А те, що все заганяється під партії, ну, на виборах загальноукраїнських зрозуміло, що кожного депутата знати неможливо. І те, що заганяється під партії, наганяється таке сміття, як нагналося в «Слугу народу». Оце і дискредитує нашу українську політику. От, пані Надія, давайте пригадаємо парламентські вибори 2019 року, навіть у місті Києві, коли люди на мажоритарці голосували у більшості за кандидатів від «Слуги народу». Навіть не стільки за кандидатів, не стільки за конкретну особистість, скільки голосували за партійний бренд. Бачили? А, «Слуга народу» і байдуже, хто балотується від цієї політичної сили. Бачите, це спрацьовує, можливо, до Верховної Ради. Тому що, як я сказала, ну неможливо знати повністю людей от на таку велику кількість, на округ, там тисячі і тисячі, наприклад, людей.
Тому там спрацьовує франшиза або як бренд, ви кажете. Коли йде річ про територіальні громади, люди знають одне одного практично в тих селах от, все життя. І коли дається франшиза не тій людині, навіть від такої великої партії, там, як ЗЕ, воно все одно не спрацьовує, тому що люди бачать, що не працювали ні соціальні ліфти, да, вже побачили, як воно працювало. Побачили, як взагалі працював «Слуга народу» за цих півроку, надані їм довірі. І люди розуміють, що франшиза продається. Тобто вона не дається якійсь людині, якій би варто, можливо, було попрацювати, приїхати в цю ОТГ, поспілкуватися з людьми, сказати, кого ви бачите. Ми готові підтримати цю людину, яку ви бачите. Дати якійсь людині, яка дійсно заслуговує, скажімо так, це місце і підтримку. Ні, просто продається франшиза, далі кажеться, робіть як на місцях, як от знаєте. Тобто все за принципом купі-продай. І нічого іншого. Це політика, це українська політика. На превеликий жаль. Пані Надія, ще одну тему, достатньо важливу, я хотів би з вами обговорити. 21 грудня стало відомо, що «Нафтогаз» і «Газпром» домовились про контракт на транзит газу території України на 5 років. От, власне кажучи, ті домовленості, ті показники, які були озвучені, і вони вже є в такому публічному інформаційному просторі. Оцей компроміс, про який казали всі сторони, Єврокомісія, і Росія, і Україна, назвали, що досягнуте рішення є компромісом. Ви також погоджуєтесь, що це компроміс? Мене більше цікавить те, що не озвучене. Тому що, те, що залишилось поза кадром. Тому що із того, що озвучено, і не знаємо ще ми, як воно підписано, то насправді дійсно це не такий поганий варіант. Оскільки ми отримали контракт там, не на 10, як хотіли, але й не на 3, як можна було, і не на рік, як хотіла Росія. Да? 5 років – це досить оптимальний термін для того, щоб можна було ну, за цей час узгодити порядок роботи. Але ж треба розуміти, що є дуже-дуже багато нюансів. І поза кадром залишилися такі нюанси. Чи добудується газовий потік і як він буде добудовуватися, якими компаніями, якщо на ті накладні санкції. Ми бачимо, що зараз Німеччина сказала, що санкції США – це втручання в внутрішні справи Німеччини. Тобто, з бокадером залишилася політика, геополітика між США і Німеччиною, ну, Європою в цілому. Ми ще не знаємо, якою вона буде. Далі поза кадром залишилося таке питання, як, наприклад, суди. Ну, ми зрозуміли вже, що суд на 12 мільярдів позов подаватися не буде. Ну, тут питання таке, могли б його виграти, да, могли б його і не виграти, або виграти частково. Тобто ці гроші ще поки що були віртуальні. 3 ми вже виграли мільярди. І тут було сказано, що, ну, наскільки озвучено було, якщо це що правда, що Росія погасить це, ну, тобто все ж таки валютою, не газом, а валютою. Тепер питання в тому, що робити з окупованими територіями. Ми ж якось про це питання забули. А по-перше, і по їх частині проходить трубопровод, да, десь в деяких місцях, Крим, Донбас. По-друге, ми говорили про те, що Росія – агресор, тобто країна, яка напала на Україну, окупувала території. Це означає, що рано чи пізно Україна повинна буде виставити репарації Росії, так як зараз Росія, наприклад, ще досі судиться із Німеччиною. І треба розуміти, що та частина, яка була наповнена російськими гумконвоями, як говорилося, так, час від часу наповнювалася то українською електроенергією, то російською електроенергією, то російським газом. І що ми будемо з цим робити? Вона наповнювалася російськими пенсіями, російськими зарплатами рублем. В Україні не виплачувала туди пенсії. Да? Тобто є отаке от питання, яке нібито до газу ну, не має ніякого стосунку, але яке потім може, ну, через яке потім може тиснутися через газове питання на всі ці речі. Так? Тобто, чи буде Росія виставляти претензії Україні, що надаючи газ на окуповані території, це от Україна їй за це винна заплатити. Хоча ми говоримо, що Росія повинна не те, що заплатити за там газ, який вона туди надавала, вона взагалі повинна заплатити там за війну. І це от питання газове, яке піде і прив'язкою до реінтеграції. Тепер стосовно питання знижок. Ну, тут взагалі складно. Не всі українці розуміються на тому, що в нас відбулося з газовим ринком. Як у нас розділилися, чи є у нас тепер монополісти, чи в нас тепер регулятор окремо, монополіст видобування окремо. Як це все буде узгоджено в законодавстві? І чи мають право, скажімо так, приватні компанії, які почали заключати нібито з Росією ну, контракти напряму, да? Чи буде якось на це впливати держава? Ну, вроді би, держава може не заключати якісь прямі контракти, а якесь там підприємство Ахметова або Коломойського буде напряму заключати. Монополісти, так. Ну, тобто, такого плану. Тому все це треба враховувати і треба розуміти, що будь-які
не знаю, в наше потрясіння в державі створюється через олігархів. Так, тільки стає мало заробітку олігархам, вони відразу створюють проблеми своїм підприємствам, які в них працюють. А це заробітні зарплати, це влаштування людей. І оця нестабільність в державі якраз таки відбувається від того, що монополісти мають вплив на політику. Тому тут складне питання з газом. Дуже. Пані Надію, от в контексті того, що було озвучено, а озвучено було те, що Україна буде відкликати, точніше, ухвалила таке для себе рішення про відкликання майбутніх судових позовів «Нафтогазу» і «Газпрому», багато хто із політиків, із експертів побачили цю традиційну зраду. На вашу думку, це такий вимушений крок? Нехай би вони заспокоїлися, тому що немає зради без перемоги в даному випадку. Дивіться, якби ми подали позов судовий на 12 мільярдів, так, і виграли його, беремо найкращий варіант, при цьому зрозуміло, що в нас би не було ніякого контракту про транзит. Так, наприклад, заблокували б його, возили б як завгодно, або Росія б здалася, або США б звозило свій скраплений газ в ту Німеччину, нарешті й раділо б цій перемозі для себе. Скільки там говорили, Україна втрачає на транзиті, якщо його не буде? 3 мільярди в рік, так? Десь така цифра. 5 років, 12 мільярдів, це перекриває. Тобто ми заключили математика. Контракт, да, математика. Да, звичайно, ми могли б отримати і транзит, і цих 12 мільярдів плюс. Я сумніваюся, що нам би аж так пощастило. За це треба дуже сильно боротися, і не той варіант, що ми можемо виграти це в Росії. Тому я не вважаю, що це на даний момент зрада. Мені головне, щоб зрад не було далі, да? Щоб ми принципово відстоювали питання війни і миру в своїх претензіях до Росії. Враховуючи те, що передбачена пролонгація на 10 років, і це довгостроковий контракт. Так, тим більше, що треба розуміти, що якби, наприклад, не було поставок, труба б взагалі, як то кажуть, засохла, так просто народі. Да? Тобто вона просто вийшла б з ладу. І це б коштувало дорожче, ніж 12 мільярдів. Тому тут не така вже зрада, як хоче подати політичні опоненти до Зеленського. Зрозуміло. Пані Надія, від газу ще перейдемо до питання, яке пов'язане з гральним бізнесом. Минулого тижня ми знаємо, що парламент не підтримав законопроект щодо легалізації грального бізнесу. Це дещо обурило президента України Володимира Зеленського, який наступного дня написав на свою сторінці у Фейсбук наступне. Не хочете грати за прозорими правилами, не хочете працювати цивілізовано і платити в бюджет. Що ж, давайте по-іншому. Сьогодні негайно закриваємо всі гральні зали, і вже пан Аваков озвучив, що 20 грудня до 16:00 всі гральні оці заклади, вони повинні бути закритими. От давайте спробуємо розібратися, а чому в Раді не вистачило голосів? Мене зараз цікавить трошки інше. Мене цікавить, чи Зеленський усвідомлює, що він більше не в фільмі «Слуга народу». Тому що отаке рішення, там, закрити гральний бізнес, да, було приблизно там такою лінією сюжетною в «Слузі народу». Чи розуміє взагалі президент, що таке закритий гральний бізнес, хто його кришує, як його будуть закривати і, саме головне, як він далі буде існувати? Ми ж не дурні, правильно? Ми ж чудово розуміємо, що те, що погасли лампочки на вивісках, це ще не означає, що навіть демонтували ті приміщення, в яких були ті зали. Або хоча б їх наповнили чимось іншим, да, якщо це якісь торгові центри, торгові точки. Ні, просто закрили там тимчасову вивіску, далі по дзвоночку вночі приходять грати постояльці. Постоянні клієнти, які грали. Да, немає вивіски, можливо, не зайде новий клієнт, але гра буде продовжуватись. Нехай вона притихне на місяць. Люди ще тільки більше зголодніють і потім ці от хворі громадяни. Чи будуть приходити? Звичайно, вони будуть приходити. Тому треба розуміти, що отак, це у нас як в серіалі не працює абсолютно. І треба розуміти, хто закриває і хто виконує твоє рішення. І хто кришує. І чого воно не було виконане раніше. Тому що насправді ж була постанова уряду закрити. Чого тоді Аваков не справився з цією задачею? Ще до того, як приймався закон, там була якась постанова, яка говорила, не пам'ятаю від якого дня, що це треба припинити, а потім будемо врегульовувати. Чомусь Аваков тоді не поспішив виконувати цю постанову уряду. Тепер він швидко поспішив виконувати рішення Зеленського, яке прозвучало у Фейсбуці. Добре, виконав. Багато хто говорить, що Аваков просто зачистить конкурентів. Я вам скажу, що конкурентів Авакова там уже давно немає. Він уже давно не терпить там конкурентів, він має повну монополію. Тепер треба розуміти, що гральний бізнес одне казино, як то кажеться, да, прибутку не дає. Це повинна бути мережа. І навіть в самому маленькому містечку, десь там, я не знаю, в Сумській області на Захалусті, така одна гральна точка, вона дає 100 тисяч гривень в місяць. Вроді би, здавалося б, не так багато, але це захолустя. І якщо ти маєш такі три точки, це вже 300 тисяч гривень в місяць. Якщо ти маєш таких точок по всій Україні, ця мережа дає колосальні прибутки. Чим більше місто, тим більше прибутки в цій мережі і в цій гральній точці. Тому треба розуміти, що від цього ніхто не відмовиться.
Треба розуміти, що суспільство вже давно готове, напевно, до таких речей, як легалізація грального бізнесу, легалізація проституції, легалізація металоприйомок і навіть часткова легалізація наркоти легкої, хоча б там в тих канабісах в медичних цілях. Чому готово? Тому що суспільство вже і так, минувши ці складні, начебто там для консервативної християнської країни такі от моменти, уже перехилили на легалізацію одностатевих шлюбів, перехилили на легалізацію продажі ринку землі, і в людей уже є більш катастрофічніші ситуації, про які люди думають, ніж щоб думати про легалізацію грального бізнесу або проституції. Воно є. Його треба обмежити. Який повинен бути цей закон виписаний? Дуже хороший повинен бути виписаний був би закон, якби вони його правильно виписували, що воно дійсно повинно було бути в п'ятизіркових готелях, так як сказав сам Зеленський. Тоді це був би Лас-Вегас обмежений. Вони так не зроблять. Чому? Ну тому що не так багато людей у нас будуть ходити в, скажімо, п'ятизіркові готелі, і якщо цей бізнес легалізувати дійсно, чесно, то він буде приносити колосальні доходи в бюджет країни. Але ж треба комусь вже перейти дорогу. Звичайно, це ж треба комусь перейти дорогу. Тому я думаю, що в Україні поки що Зеленський з цим питанням не справиться. Мені здається, Зеленський може скоріше справитися з питанням миру і війни, ніж з питанням легалізації всіх тих потоків, де він перейде дорогу Авакову. Пані Надія, от скажіть, будь ласка, а от на вашу думку, хто взагалі кришує гральний бізнес, хто по суті є таким куратором цього питання? Скажімо, джерел прямих мого спілкування із людьми, які працювали в поліції, працюють в поліції, я точно можу сказати, що у всі віка і всі покоління основним хазяїном таких речей, як металоприйомка, наркота, гральний бізнес і проституція, це були силові структури. Тобто десь це зона поліції, десь це зона СБУ, десь це зона там, тобто це поділено. І ніхто інший. Ніхто просто не може більше з цим справитися. Наливайок оцих всіх, кришування базарів. В кожному місті на цих точках сидить десь частково мер міста, десь частково силові структури, тобто бізнес ділиться. Звичайно ж, сказати із якоюсь доказовою базою, це повинні розбиратися слідчі, якби вони взагалі хоч чомусь хотіли розбиратися. От, пані Надія, у нас вже останнім часом відбуваються різні розмови на предмет політичного майбутнього Арсена Авакова, і достатньо часто можна почути з вуст і політиків, і експертів, що, мовляв, пророкується йому посада прем'єр-міністра. Тобто навіть в цій історії з гральним бізнесом він себе так достатньо активно повів. Потім стало відомо про те, що він проводив зустріч з послами країн Великої Сімки та представниками Європейського Союзу. Ви також багато спілкуєтеся з політиками сьогодення і політиками, можна так сказати, минулого, які були достатньо активними кілька років тому. Чи не все йде до того, що представник саме силового відомства вже у 2020 році може посісти крісло прем'єр-міністра? Треба згадати давню історію Авакова, так? Ще з бандюків харківських 90-х. Треба згадати, як він йшов до цієї влади. Треба згадати той період, і не тільки період, його вміння спілкуватися із Госдепом США, його вміння купувати вертольоти Франції, його вміння спілкуватися з багатьма європейськими політиками. Треба розуміти, що ця людина дуже непроста. Треба розуміти, що ця людина витрачає великий ресурс на утримування армії, яка робить його сильним. А треба розуміти, що таку армію, яка дасть таку силу, утримувати можна виключно за держбюджет. Ні один олігарх не зможе собі купити таку армію, інакше вже б купив. Тому треба розуміти, що ця людина є тіньовим королем в нашому королівстві, при всіх президентах, або вже досить давно, при Порошенку так точно, він укріпився. Тепер треба розуміти, для чого йому це треба. Тому що роль людини в історії, хто такий Арсен Аваков як прем'єр-міністр, для чого йому це потрібно? Треба розуміти його команду, далеко не чистоплотну і не чисту на руки, команду корумповану, по яких можна було б відкривати справу за справою, всі, хто його оточує, його радники, його ставленики на всіх місцях. І люди, які, як то кажуть, змивали там на передовій кров'ю, потім поверталися в управління, треба розуміти, що це все мафія. Тобто уже це мафія. В нас в Україні при Януковичу була мафія, як силові структури, було 300 тисяч силовиків, Беркут і все. І я не слідкувала, кому тоді належала та мафія, чи прямо Януковичу, чи Саші Януковичу, чи, може, Захарченко. На даний момент ця мафія належить дійсно Авакову. І от питання, що буде така людина з такою силою робити при владі, мені сказати важко. Тому що якщо він захоче зробити добро країні,
ну, напевно, в нього повинно було вийти. Чи потрібно його... йому взагалі це прем'єрство? Чи потрібно йому взагалі це прем'єрство? Якби він хотів відзначитися в історії, як людина, яка змінила щось, то його зв'язки там за кордоном і те, ну, з іншого боку, ми чудово розуміємо, що, в принципі, поки що ця людина тільки про гроші і виключно про свою вигоду. Зрозуміло. Пані Надія, будемо ставити крапку поки що в нашій розмові. Надія Савченко, народний депутат України 8-го скликання, була гостею студії «Політека онлайн». Дякуємо всім за увагу, на все добре і до побачення. Смотрите блог «Суть событий» на каналі «Знай.UA». Интересно и просто. Коротко о главном. Мы не хвалим украинскую власть. Мы за справедливость. Подписывайтесь на наш канал. Ссылка в описании.